Параграф п'ятий мистецтво та світосприйняття первісних людей. Довгий час вважали, що первісні люди були грубими та агресивними, тобто дикунами, проте знахідки археологів спростували цю думку, адже вони засвідчили, що первісні люди творили мистецтво, вірили у божеств, що нам відомо про мистецтво первісних людей. Нині відомі малюнки первісних людей у Європі, Азії, Африці та Австралії. Більшість з них на стінах та стелях глибоких печер. Лише в Європі знайдено близько 200 печер з такими малюнками. Уявіть, як первісні митці працювали там при світлі смолоскипів, користуючись спеціальними драбинами. В основному вони зображували звірів та сцени полювання на них. Перевісні художники вміли передавати на малюнках звички і рухи тварин, швидкий біг коня, лева перед стрибком, лють пораненої тварини тощо. Як же малювали первісні люди? Давні художники фарби робили із вохри, марганцевих груд та інших мінералів, їх розтирали в порошок, змішували з тваринним жиром і отримували таким чином стійку фарбу. Малювали вони пальцями або щіточкою з волосся, мочуючи їх у фарбу. Кольори малюнків зберігалися навіть через тисячоліття. Археологи під час розкопок знаходять також статуетки, зроблені первісними людьми. З кісток мамонта чи рогу північного оленя вони вирізали фігурки людей та різних тварин. Важливим видом первісного мистецтва були пісні і танці, які звичайно виконували перед полюванням чи військовим походом. Первісні люди створювали також музичні інструменти тріскачки, барабани, флейти, сопілки, кістяні трубочки з отворами, брязкальця. музика супроводжувала танці, у яких відтворювались подвиги хоробрих воїнів, мисливців тощо, яким було світосприйняття первісних людей. Людина завжди прагнула зрозуміти, як саме влаштоване довкілля, чому і як відбуваються певні події та явища. І перевісні люди не виняток. Вони сприймали навколишній світ: небо, землю, сонце, дерева, воду тварин як живий організм, а людину як його частку. У перевісних людей виникають релігійні вірування. Вони вважали, що природою та їхнім життям управляють певні надприродні сили, їх називали духами. Вважалося, що деякі духи є добрими до людини і допомагають їй. Інші ворожими, що можуть заподіяти лихо. Проте і людина може вплинути на духів, для цього здійснювали певні дії, обряди. Первісні люди намагалися жити в злагоді з духами, прихилити до себе задобрити у певному місці духам залишали їжу, тобто жертву, це називають жертвоприношенням. Іноді люди зверталися до духів по допомогу, таке звернення називається заклинанням. На різні випадки життя існували різні заклинання, обряди. Запам'ятати і знати, які для простої людини було складно. Тому з'явились особливі знавці цієї справи. Їх називали знахарями, чаклунами, заклинателями, шаманами. Так виникає магія з грецької чаклунство, чарівництво, а віра людей у можливість впливу на навколишню дійсність або людину через виконання певних дій. Замовлянь, заклинань, жертва приношень тощо. Злих духів первісні люди часто зображували у людській подобі, але з рогами та хвостами. Вважалося, якщо в людину вселяється злий дух, то вона починає хворіти. Щоб її вилюкувати, кликали знахаря, який за допомогою заклинань виганяв злих духів. Дуже поширеним у первісних людей було вшанування різних предметів. Фетишів. вважалося, що вони могли лікувати, приносити успіх, відводити від людини небезпеку, допомагати на полюванні. Найчастіше фетишами були обереги, амулети і талісмани, поклоніння предметам неживої природи, які нібито наділені чудодійною силою називається фетишизмом. Основним заняттям первісних людей було мисливство, тому часто роди мали імена тварин, наприклад, рід оленя, рід бобра. Іноді первісні люди вважали, що вони походять від певної тварини. Таку тварину предка називали тотемом. До тотема ставились із пошаною, на його честь влаштовували свята, під час яких люди переодягалися в шкуру тотемної тварини. Віра в походження людей від певного тваринного предка називається тотемізмом. Первісні люди уявляли божеств у вигляді людей, а іноді й тварин. Із дерева чи каменю вони вирізали зображення божества, яке ставили в поселенні на почесному місці. Таке зображення називається ідолом. Щоб заслужити милість божества, його всіляко задобрювали, звертались до нього з проханням, молитвами, приносили жертви, найкращі страви, вбивали тварину, а іноді і людей. Первісні люди вірили, що все навколо предмети, природні явища, тварини, люди має душу або дух латинською мовою аніма. Такі вірування називаються анімізмом. Археологи знаходять численні тогочасні поховання. Первісні люди ховали померлих у ямах у позі сплячої людини. Поруч клали різні предмети коштовні прикраси, знаряддя праці, зброю та їжу. Вважали, що ці речі будуть потрібні небіжчику для життя в іншому світі світі мертвих. Померлих часто розмальовували червоною фарбою, що символізувало кров та життя. Привісні люди поклонялися і вшановували пам'ять померлих родичів, час від часу приносили на могилу, їжу та питво.